мы сейчас находимся на пути в Полтаву, наш второй город веган-тура по Украине. Классно, дуже цікаво. Я пошла ще в веган-експрес і стала веганом. Думаю, що після цієї лекції довго зміниться. Приїжджайте к нам ще. Особливо пройшла класна дегустація, тому що вона проходить до сих пор. Це просто веганські чудеса. Там ще три шага, і ми побіжимо цю гру. Ось це дуже вкусна колбаска. Тварини мають права! Следующий город – Одеса.